Ну що, ми продовжуємо наш ефір. Ми закінчили попередню частину з того, що нагадували, що наприкінці 2017 року у Запоріжжі сталася трагедія. Чоловік вирішив покінчити життя самогубством. Ну і так склалося, що він впав на чоловіка, який тримав на руках дитину. Чоловік самогубця вирішив зістрибнути з вікна і, на жаль, забрав ще два життя, окрім свого. Ні, він забрав одне життя, життя дитини. Ну, це дуже така була шокуюча трагедія і для батьків, і для друзів батьків. Насправді вона стала трагедією для всієї України, тому що ніхто не застрахований від такого випадку. Більш того, коли почали вирішувати питання, відспівувати дитину, бо яка ні в чому не винна, звернулися до церкви, яка була поруч. І виявилося, що вона Московського патріархату, батьки про це не думали взагалі. Взагалі, коли ти приходиш до церкви, ти не думаєш, до якого патріархату, тому що це політика. Ти йдеш до Бога, ти не йдеш до Кремля чи Києва, Банкової чи ще кудись, абсолютно. Так, хвиля обурення пішла цього. Так, після того, як московські попи, навіть священнослужителі відмовилися відспівувати дитину, тому що виявилося, що хлопчик цей був похрещений у церкві, яка належить Київському патріархату. Одразу ж обурилися всі соцмережі, це логічно, всі були обурені. І один з блогерів провідних українського сегменту Фейсбука, і наш постійний блогер і гість Юрій Гудименко розпочав таку інформаційну навіть не війну. Він сказав: хлопці та дівчата, будь ласка, приносьте ляльки під церкви Московського патріархату, бо дитина невинна в тому, де вона була похрещена. Ти більше не тільки, як ми говорили, вже не тільки ляльки приносили, так? Були і Сі-14 влаштовували акції біля лаври. Це вже переросло. І більше того, ця історія тепер іде в розвитку, тому що реакція з Кремля поки що не було, а от з окупованих територій вже. Сепаратист так званої ЛНР, він же отаман вірного козацтва Олексій Селіванов, пригрозив ввести в Київ армію Новоросії. Так він прокоментував протести активістів організації Сі-14 під монастирем з плакатами ФСБ «Геть із лаври» і «Ні московській агентурі» підконтрольному бойовикам ресурсу «Політнавігатор». Фейкові війська цей отаман обіцяє завести в столицю у разі захоплення націоналістами Києво-Печерської лаври. За його словами, захоплення лаври стане реальним тільки в умовах безладдя, оскільки дестабілізації не вигідна нікому. Після цього в Києві нібито знову настане мир і спокій. Це цитата. Селіванов також розсипався у подяках перед намісником Києво-Печерської лаври владикою Павлом, який заявив, що Крим ніколи не був українським. І отут, знаєш, Жень, мені здається, це той самий випадок, коли, по-моєму, коментарі з Кремля і не потрібні. Чи там, як їхній головний собор називається? Ти знаєш, я от навіть не знаю. Я не знаю, чому вони так досі не відреагували. А російське православ'я? Не знаю, розумієш, вони ж прийшли сюди під прапорами тими, що захищати російськомовне населення. Тепер вони захищатимуть російську релігію. Хрестовий похід. Російські продукти, я не знаю, можна... Я не знаю, як вони будуть захищати російські продукти, тому що вони ж такої якості... Вони можуть захищати будь-що, насправді. Будь-що, що вони вважають російським. Гаразд, добре. Ми стежимо за цими новинами, всі коментарі збираємо. Якщо ви не хочете їх пропустити, звісно ж, сайт обозріватель.ua завжди оперативно все це подає. Далі новини зі сходу нашої держави. На жаль, невтішні. На Донбасі почалася кривава бійня. Збройні сили України зазнали масштабних втрат. За повідомленням прес-центру АТО, ситуація на Донбасі 10 січня різко загострилася. У результаті обстрілу терористів загинули троє українських військових, ще троє отримали поранення, один – бойову травму. На Луганському напрямку ворог обстріляв з мінометів різних калібрів укріплення Збройних сил поблизу Троїцького. Неспокійно минула доба в районі Світлодарської дуги. Зокрема, на підступах до Луганського агресор вів вогонь зі 120-82-міліметрових мінометів і великокаліберних кулеметів. На Донецькому напрямку противник порушував домовленості про припинення вогню біля Верхньоторецького і поблизу шахти Бутівка. Всього зафіксовано 7 обстрілів сил АТО.
Українські військові в силу обставин були змушені відкривати вогонь у відповідь. От такі от новини. Нагадаємо, ну хоча чого і про нього нагадувати, якщо це різдвяне перемир'я, новорічне різдвяне перемир'я, воно ніби мало б ще тривати. Ну, перемир'я було в лапках, насправді. Воно скільки? Тиша ця протривала порядка доби. Так. Десь приблизно. Не більше. На жаль, після цього почалися обстріли. Ну, наші бійці тримають відсіч, за що ми їм вдячні, і ми, звісно ж, підтримуватимемо їх. Зараз робимо невелику перерву, маємо ще багато цікавих, свіжих новин, які ви повинні знати, якщо раптом ви не встигли їх прочитати на сайті обозрівателя. Тому скоро повернемось.